осмі відліталися вже. Тому я їх потихеньку всі познімав. От, і зараз в ящики. І підуть вони в сарай. Вон там в мене дитина знімає осмій з підвісів. Знімай, знімай, не грайся. Потому що спочатку треба зняти пчола, потім гратися. Давай. Працюй, я тебе зняв на камеру, щоб всі бачили, як ти працюєш. Ззаді тебе ще пчоли. Якщо брати, не буду. Будеш. Будеш вирізати матір. Да. Так. Поніс я остальні.